Ось ця символ добробуту, благополуччя і оберіг від бід. Попри війну відкрила ательє з пошиття вишиванок та одягу. Жителька Запоріжжя Інна Стасік розповідає, працювала швачкою більше 30 років, але все життя мріяла розпочати власну справу. Шила все своє життя. Коли вже якось так случилось в нашій країні, щоб почалась війна, клієнти поїхали і время освободилось, да, начать там своє діло. Давно хотіла, просто не було часу, так скажемо. І от така виникла ідея. Інна розповідає, після початку повномасштабного вторгнення втратила 70% клієнтів, для яких на дому ремонтувала та шила одяг. Для відкриття власного ательє подала заявку на грант до Центру зайнятості. Разом із сином створила бізнес-план і у жовтні 2022 року виграла 243 тисячі на відкриття. Купляли все обладнання, що є в ательє, тканину, кронштейни, ці всі вішалки, там стіл, гладильна доска, нитки, ну, короче, все, що можна було сісти і стричити зразу. Страшно, так скажу, бо я стикнулася з тим, що я взагалі нічого не розумію. Ну, нічого. Відкрила ательє Інна у березні 2023 року. Каже, найбільше за що хвилювалась, що не буде клієнтів. Якби не війна, все було просто, а також куча ж моментів, які останавливають щось робити, да, розвиття. Як заважає, можна було б набрати більше людей, які працювали, бо ми зашиваємося просто. А як? Набереш, а тут раз і поїхали всі останні. І що ж тоді робити? Крім пошиття та ремонту одягу, Інна створює вишиванки. Розповідає, це для неї новий досвід, адже сама створює орнамент для вишивки та моделі. Хочу, щоб люди носили їх кожен день, не тільки на день вишиванки. Отак хочу. Більше нічого не скажу, отак хочу. Щоб воно було кожен день, там, а у нас виходить тільки на свята. Інна Стасік розповідає, вишиванки створюють з льону, орнамент шиють двома техніками – хрестиком на машинці або вручну бісером. Довго вишивати, бо ця програма, вона ж там, вона шиє, вишиває машинка десь там 2-3 години, там це одна сторона, допустим. Друга сторона. Якщо це на рукавах, значить це довго, то іменно із-за того, що програма так настроєна, вона скоріше не буде. Ручна – це побільше часу, тим більше це ж на мені це бісер. Ну, десь неділя. Оце. За словами Інни, попит на вишиванки останні 2 місяці зріс, як серед жінок, так і чоловіків. Каже, до цього продавали по 2-3 на місяць, а зараз до 10. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.